Загрози відомі, реакція залежатиме від обставин. Такий висновок можна зробити зі слів державного секретаря США Тоні Блінкена. Головний дипломат Америки дав інтерв'ю агентству Bloomberg, в якому дуже детально все розповів. Блінкен пояснює, що американська адміністрація станом на зараз не бачить причин змінювати рівень готовності своїх стратегічних сил через дії Росії. Водночас висловлювання Москви щодо ядерної зброї викликають стурбованість, каже Блінкен. Ну і ось далі цитата. Ми прямо і недвозначно сказали росіянам, президенту Путіну, про те, якими будуть наслідки в разі застосування будь-якого ядерного заряду, пояснив держсекретар. Блінкен також переконаний, що заяви Росії про можливість використання Україною брудної бомби – це повна фабрикація. За словами держсекретаря, Кремль вже раніше звинувачував інших у тому, що сам робив чи думав зробити. Але, знову ж таки, жодних ознак щодо приготування Росії до такого плану Штати теж не бачаться. Ну і дані про нову загрозу з'явилися просто зараз, причому про це вже писала преса, ну а тепер офіційно це підтвердив представник Москви, заявивши в ООН, що американські супутники можуть стати цілями для російських ударів, якщо їх застосовуватимуть під час війни в Україні. Я спершу не повірив, думав, чесно кажучи, що фейк. Подивився кілька джерел, ну і з'ясувалося, не фейк. Дійсно, високопосадовець російського МЗС Костянтин Воронцов, виступаючи на засіданні першого комітету Генеральної асамблеї ООН, якраз і окреслив такі плани Кремля. Сказав, Штати залучають цивільні космічні об'єкти, зокрема комерційні супутники для допомоги Україні. Ну і от просто процитую. Ця інфраструктура може виявитися законною метою для удару у відповідь. Кінець цитати. Погодьтеся, досить відверто, ще й в ООН. З того, що я неофіційно чую від дипломатичних джерел, Росія дійсно серйозно занепокоєна, що інформація про переміщення її військ, про її позиції, по яких наносяться точкові удари хаймерсами, ВСУ отримують з величезної кількості комерційних супутників. Візьміть той же Максар, знімки якого дуже високої якості. Пентагон навіть включив до одного з нещодавніх пакетів допомоги Україні цільові кошти, щоб і далі проплачувати для Києва доступ до цієї супутникової інформації. Ну і це викликає стурбованість Москви, а тепер дійшло і до відкритих погроз, як бачите. У Штатах вважають, що це серйозно, бо нікому ще не приходило в голову атакувати супутники. Тож космічна галузь може бути до цього всього не готовою. Як була не зовсім готовою, коли російські хакери і спецслужби США переконані, що робилося це за вказівкою влади, нещодавно намагалися зламати супутники, що підтримують систему глобальної навігації, систему GPS. Намагалися зрозуміти вони, чи можна збивати локацію американських ракет, що використовуються на Донбасі і орієнтуються за GPS. Ну і, як натякає американська преса, начебто були погрози і самому Ілону Маску, супутники якого дають Україні інтернет. Ну і от зараз погрози щодо космічного флоту, який веде спостереження за об'єктами вже на Землі. Ну і схоже, що доведеться світу шукати рішення і робити це безвідкладно. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».